Якщо говорити про те, що ще можуть зробити наші союзники, Associated Press пише, що на початку серпня у Саудівській Аравії відбудеться саміт, де будуть говорити про мир в Україні, Росії туди не запрошують. І мова йде про те, що Захід, так, і Сполучені Штати Америки хочуть залучити країни глобального півдня. І, зокрема, мова йде про те, що хочуть запросити Індію, Бразилію та ПАР. Ну, тобто країни, які, скажімо так, не підтримують Україну і не надають зброю. От що можна очікувати від цього саміту? Чи вдасться, скажімо так, нашим союзникам зробити якийсь такий контрудар проти Росії ось на цьому майданчику? Я думаю, що про щось домовляться однозначно. Єдине що, тут треба не забувати про дві речі. Перша, і це дуже важливо, росіяни вчаться. Вони не стоять на місці. Скільки б ми не кипкували з них, скільки б не казали, які вони там нерозумні, дурні, радянщина, нафталін і т.д. і т.п., вони все одно вчаться. Вони використовують вже ланцети, вони вже використовують і розробляють самі ті шахети на території Росії. Вони ВПК свою переналаштовують на вже військові рельси потужні. Тому от перше правило, напевно, військових до ворога треба ставити з усією повагою і серйозністю, тому що як тільки ти почав зневажати ворога, супротивника, то це перший крок до поразки. Це перший момент. І другий, що стосується західних країн, то для нас же головне – це швидкість прийняття рішення. Уявіть собі, щоб з 24 лютого протягом місяця нам дали те, що є зараз. Не в тому навіть обсязі, але просто дали. Тобто краби, цезарі, оці самоходні установки, хаймарси, касетні заряди. Ми би в першу чергу не втратили таку кількість території. Друге, зберігли просто особовий склад наших синів і доньок України, які служать, які захищають Україну, які, на жаль, гинуть. І, звісно, що, можливо, змусили б і навіть сісти за стіл переговорів і тому того самого там Володимира Васильовича. Тому тут же ж, якщо проаналізувати, з 24 лютого, чим ми зустрічали ворога? Радянською зброєю, от якраз на патріотизмі і на силі духу українського, ну і джавеліни, і енлави – це максимум був. І потім, крок за кроком, кажучи про те, що та ні, хаймерси ніколи, але ми врешті-решт отримали хаймерси. Та ні, ніколи не дадуть там леопарди, але все ж таки дали. Та ніколи не дадуть там ракети середньої дії, але все ж таки дали. Дякуємо величезно нашим західним партнерам, але якщо б трохи швидше, то було б набагато ефективніше. Тому що, ще раз говорю, Росія перебудовує, переналаштовує і свої погляди на цю війну, і свої можливості. І знову ж таки, давайте не будемо виключати той факт, який, ну, по великому рахунку всі знають. Війна війною, а десь якийсь бізнес все одно країни проводять. На жаль. Давайте згадаємо фотографії, відео російського алюмінія з датами березень 23-го року, які знайшли в порту Польщі. Давайте згадаємо дизель, який все ж таки в різні країни їде. Ну і так далі, і тому подібне. Багато таких прикладів. Це говорить про те, що вони, як вода, вони знайдуть якусь таку щілину і будуть отримувати і плати для ракет, і для шахетів, і порох для снарядів, і самі снаряди. Так важко, так санкції працюють, але все одно вони щось будуть знаходити. Тому тут от такі зустрічі з нашими поки що нейтральними до України західними партнерами і намагання все ж таки їх, ну, переналаштувати, пояснити їм, що відбувається, можливо, більш детальніше, і потім отримувати допомогу, це дуже для нас важливо, тому що час зараз грає тільки на руку Росії. Путін останнім часом, ну,
каже дуже часто про переговори. Так, і він каже, ми не можемо зупинити вогонь, коли на нас наступають, і знову такі піску, каже про ці перемовини. Це, скажіть, от вони говорять, просто вони грають, чи це від розуміння того, що така ситуація нині на полі бою так складається, невигідно для них? Це тому, що вони розуміють, що ситуація складна. І якщо згадати інтерв'ю з Дудаєвим, то він свій час сказав, що росіяни, як тільки розуміють, що їм важко або що вони програють, вони одразу просять про перемовини. Ці переговори ні до чого не призведуть. Тут можна згадувати Бісмарка, що домовленість з Росією не вартує там паперу, на якому підписані якісь там договори. Так от, їм просто потрібен час і пауза. Я ще раз говорю, вони переналаштували своє ВПК на військові рейси. Людей в них ще достатньо. Навіть з Луганщини забирають зараз чоловіків, які вміють керувати там тракторами, комбайнами, вантажівками, і відправляють на Алтай на навчання. Що там буде відбуватись, ми поки що не знаємо. Я думаю, що найближчим часом ми дізнаємось. Але ситуація така, що щось вони отримують. Можливо, з Китаю. Можливо, з інших якихось країн, я не знаю, можливо, Корея щось їм постачає. І от їм потрібні люди, їм потрібні фахівці, які потім будуть десь працювати на певній техніці. Тому ще раз, вони не сидять на місці, але ми ж постійно тиснемо, наші сили оборони потроху, але просуваються вперед і нищать їх техніку, нищать особовий склад. Знову ж таки, швидко навчити солдата неможливо, а якщо це ще й там якийсь механік, чи там водій танку, чи артилерісти, ну це взагалі важко. Тому в цьому плані в них дійсно величезна проблема, тому що і пілоти гинуть, а це взагалі від року і більше підготовка, і танкісти гинуть, і артилерію накривають, і людей багато, але це люди, які не розуміються в військовій справі, вони просто так тілами просто прикривають і закривають певні якісь напрямки, де вони просаджуються. Тому їм потрібен час. Тому вони намагаються домовитись будь-ким для того, щоб десь отримати оцей тайм-аут, під час якого вони підготують більше солдат, підготують більше техніки, підготують більше там дронів чи ще чогось. І далі вони вже, це буде друга чи третя хвиля, не знаю, але вона буде більш потужна. Добре, Сергій Володимирович, будемо слідкувати за тим, як будуть розвиватися події, будемо аналізувати. Я принагідно вже запрошую вас для цього аналізу. Дякую вам, як завжди, за цікаву розмову.